Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні в нашій програмі «Гість у студії» ми зустрічаємося з лідером партії «Громадянська позиція» Анатолієм Степановичем Гриценком. Доброго дня. Мої вітання. Анатолій Степанович, ну ви один із перших заявили о своєму желанні, о намеренні йти в президенти. Сьогодні у вас достатньо високий рейтинг. Ви чим об'ясните то, що люди вам довіряють і ну, как бы унікальні свої програми? Давайте розділимо ваше питання на дві частини. Перше, те, що торкається рейтингів, я відсуну в бік. Це довіра, це відповідальність, це дає концентрацію команді для того, щоб рухатися вперед. А важливіше, це насправді не перемога на виборах. Максимум це 10% зусиль. Головне це зробити справу. Отак мене навчили батьки, перша вчителька, командири по життю і офіцер. І усвідомлюю, і як громадянин, і як батько, у мене 4 дітей, і тих, хто дивляться зараз нас, я думаю, всі люди відчувають неспокій, відчуття небезпеки, відчуття тривоги, відчуття невпевненості ні в сьогодні, ні в завтра. І я не хочу, щоб люди жили в такому стані. Я хочу, щоб влада була такою, щоб кожна людина прокидалася спокійно. Щоб влада генерувала спокій, не кричала, не істерила, не провокувала конфлікти, чи то в Раді, чи то в Кабміні, чи то НАБУ, чи САП, що завгодно, чи місцеві адміністрації, чи військово-цивільний, будь-який інший. Щоб був просто спокій, людина відчувала, що сьогодні стало краще, через тиждень спокійніше. Дитина, яку народжують в муках і піднімають по життю, отримає можливість реалізувати себе тут, де вона народилася. Мама спокійна, а не треба кудись їхати, чи в Подмосков'я, чи в Польщу, шукати собі робоче місце. От оце головний мотив для того, щоб змінити ситуацію в країні. Я не хочу, щоб країною керував олігархат, який дотепер керував, який сів на потоки, при якому це все розвалюється, вони багатіють, а люди не мають перспективи. Вот как раз мой следующий вопрос по поводу олигархов. Вы говорите, вот нужно развалить олигархию. А каким образом? Дивіться, давайте визнаємо, що олігарх – це насправді не підприємець. Це просто монопольний доступ чи то до сфери енергетики, чи до сфери вугілля, чи газу, чи хімії. І це закриває шанс будь-кому, хто має знання, хто має бажання конкурувати і працювати в цій сфері. Немає олігархів в сусідніх з нами державах, якщо ми дивимося, наприклад, навіть Литва невеличка, чи Польща більша, чи Німеччина, немає такого. Так от, я за що? І так буде. Олігархів не буде в Україні. Крупний бізнес буде за умови. Працює за законом, сплачує податки тут, створює робочі місця, виробляє якісну продукцію, спи спокійно. Гарантовано від мене, від моєї імені, ніхто ніколи не прийде до будь-якого підприємця і не скаже, я тебе обілечу, або я тебе обездолю, віддай мені. Немає таких мотивів абсолютно. Якщо порівнювати з нинішнім президентом чи з Януковичем, Сашу стоматолога, Юрій Юнаківським, ми все це пам'ятаємо, всі ці історії. І тут якраз найбільше їх пам'ятає. Тому я хочу, щоб був бізнес, було підприємництво. Тому що, коли ми з вами будемо говорити, я не знаю, що ви ще запитаєте, я знаю, що турбує людей, і медична реформа, і пенсійна, і робочі місця, і підприємства, які зупинені, геть усе. Відповідь одна – економіка, економіка, економіка. Тільки тоді, коли є економічна база, є можливість підвищувати пенсії, є тоді можливість підвищувати зарплату вчителям, бібліотекарям, поліцейським, солдатам всім. Якщо економіка не працює, тоді це все розвалюється абсолютно. Тобто, це виходить ваша програма, з якою будете на вибори, якщо будете дійти все-таки? Вибори будуть потім, але це послідовна позиція по життю. Не повинно бути ніде монополіста. Ніде не повинно бути. Всюди повинні бути створені рівні умови. Не повинно бути монополіста, який диктує тарифи. От всі люди зараз відчувають, наскільки це боляче для сімейного бюджету, для кожного буквально, ну крім кількох олігархів. У нас же такої не було ситуації. Ніколи. Підняли тарифи в 5-6 і більше разів. Хто підняв, я нагадаю, Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг. Хто очолює цю комісію от до останніх днів? Вовк. Вовк – це не тварина, це прізвище. Дмитро Вовк. Пацан, якому було 25 років, керував Рошеном в Москві.
його призначили, це було перше місце його робоче після Рошена. Він не має розуміння абсолютно. Ні водоканали, ні теплоенергетика, ні гідроенергетика, ні атомна. Нічого немає абсолютно. Але підняли всім тарифи і посадили майже 7 мільйонів на субсидії. Люди принижені ходять. Для чого? Щоб олігархат на тому наживався? Ну, говорять, що у нас таке треба не МВФ. Ми живемо в Україні. Ми та в Україні. Україна повинна визначати те, як вона буде жити. Ніхто не буде диктувати нам. І мені насправді все одно диктують з Кремля, чи з МВФ, чи з Польщі, чи зараз починає з Угорщини, де завгодно. Диктують слабким. Якщо ми сильні, нам ніхто не буде диктувати. Ну от дивіться, ми зараз з вами в край, який, ну, трошки звужено, бо тут багато різних галузей, називають шахтарським. Я сам народився. Шахтарське містечко, це на Черкащині. І батько працював в шахті, був гірничим рятувальником і знає, що це таке. Тобто люди праці, люди характеру, які відстоюють свою позицію. Диктувати комусь щось – це можна тільки слабким. А чому слабка влада? Тому що вона офшори має за кордоном, сліпі трасти має за кордоном, виводить туди гроші. І ці всі гроші зарубіжні розвідки всі бачать, і тому вони всі на гачку. У вас є зарубіжні рахунки? Ні. Нема. Офшори є? Нема. І в мене нема. Тому ніхто на гачок не візьме. І тому ви можете працювати для країни, для своєї, я можу працювати для своєї країни. А вони не можуть. Ну, я хотел сказать, Анатолий Степанович, вы говорите, что, что только офшоры и только зарубежные счета. Но маленький человек, он абсолютно один на один с этой сегодняшней владой, и он ничего не может сделать. Вы говорите, что мы слабые, нами можно руководить. Скажите, пожалуйста, как вы собираетесь выводить экономику этой страны? Вот за 4 года с Майдана мы все время говорим об экономической составляющей. И, честно говоря, мы не видим ничего, чтобы подтверждало экономический рост. Кроме МВФ, который нас субсидирует, мы не видим никаких подвижек в экономическом росте нашей страны. Вы правы. Главная мотивация. Дивіться, нам треба створити систему, при якій людина буде людиною. Підприємець може нормально, чесно працювати. Власність захищена. І людини, і підприємства, і гроші в банку. Цю систему створюють люди, і потім вона працює. Але коли люди червиві, коли олігархат сидить у першому кріслі країни, мільярдер доларовий, коли це все через любих друзів пішло постійно, коли прокурор кум, коли СБУ замість того, щоб займатися контррозвідкою, виявляти диверсійні групи, щоб при фронтовій зоні спали спокійно, воно відслідковує мій мобільний телефон, воно відслідковує, куди який політик поїхав і так далі, витрачає гроші сюди. Ось чому важливо, щоб позитивні імпульси пішли згори від президента, тому що це протидія корупції, приведення в порядок судів. Чому не працює економіка? Ну, дивіться, я багато спілкуюся зараз з підприємцями, і невеличкими, які створюють 10-50 робочих місць, і з крупними, які створюють тисячі робочих місць. Що вони говорять? Насправді люди абсолютно відповідальні. Вони кажуть, перше, не заважайте нам. Не заважайте нам. От те, що я заробив, не забирайте. Коли хтось посягає на мою власність, не змушуйте мене проплачувати в судах. Далі, не давайте нікому своїм обілечувати, обездолювати, прийти забрати долю, бо я тоді не можу платити гідну зарплату. Якщо я завожу якісь важливі для країни товари, не кошмарте мене на митниці, не змушуйте платити там. Якщо я беру на себе відповідальність і хочу щось збудувати, то не тягайте мене роками з дозволами, з ліцензіями, не злучайтеся, відбивайте охот. От перше, не заважати. Друге, стимулюйте. Держава має можливість стимулювати розвиток бізнесу. Яким чином? Ну, наприклад, і це актуально зараз, оборонна сфера. Величезні гроші виділяються на оборонку. Можна і треба підняти ті технологічні оборонні підприємства, які працюють не тільки для армії, а які насправді завжди, в усі часи, в усіх країнах і при Савке теж, піднімали спочатку науку, технології. Був це телевізор, чи зв'язок, чи лазер, воно спочатку йшло на оборону, а потім воно йшло в цивільне життя. І це піднімало професію інженера, інженера-конструктора, інженера-технолога. Я сам кандидат технічних наук. Я працював в сфері авіації. Я розумію, що це таке. Я знаю, що якщо не буде у нас інженерної думки, не буде виробництва реального, то ми рудою, чи вугіллям, чи зерном не перекриємо ніколи той весь імпорт. Ми тоді колонія. І цю сферу може підтримувати держава.
Чому вона зараз цього не робить? Ви питаєте, чому ми бачимо весь цей період? 4 з лишнім роки. 4 з лишнім роки президент хто? Не ви, не я, а Порошенко ПО. Правильно? І оці оборонні замовлення сотнями мільйонів. Вони могли піти захистити життя солдата, щоб мама спала спокійно. Вони могли підняти армію оборонку, а вони куди йдуть? Вони йдуть на Ленінську кузню Петра Порошенка. Випускають. От і нікому не потрібні річкові катери, які вже в ході іспитів при невеличкому штормі, вони вже падають і з них стріляти не можна. Вони точно не потрібні тут на фронті, правда? Ну. Я сам військовий розумію. Далі вони випускають, от і напівдохлі, на китайській основі медичні евакуаційні машини, які за задумкою повинні витягти солдата пораненого, перевезти швидко до шпиталю, зберегти йому здоров'я і життя. Ті машини не можуть ходити в умовах в тих, які вони повинні ходити. І Міноборони вже їх забрало звідти, тепер не знає, що з ними робити. Бо якби це ви або хтось, хто дивиться, такі машини поставив, уже б давно нагнули і змусили віддати усе і посадили б. А тут президентська фірма. От розумієте, коли риба гніє з голови, чистить її з хвоста без толку. Тому при нормальній системі, коли в президента, в уряду немає мотивації красти, стати найбагатшими, ці величезні гроші йдуть і піднімають технології підприємства, і тоді воно працює. Я вам скажу, на посту президента голову відіру будь-кому, хто спробує обілетіть, обездоліть бізнес, ким би він не був. Мій номер телефону знає вся країна, він не змінився з того часу, як в 99-му році я купив першу Нокію. Я ясна річ, на посту президента не можу відповідати всім, але помічники це будуть робити. І не дай Боже, хтось десь дозволить собі от зупинити те, що створює робоче місце. От полетить голова. Тобто ви вважаєте, одна, що друга? Економічна, ви з цього почали. А економічна составляюча – це головне. А давайте зараз вийдемо на вулиці і запитаємо, що людей турбує. Правда? Робоче місце. Чи є воно, чи нема? І чи буде завтра? Друге. Чи це робоче місце гідно оплачується? Ну, співставно хоча б з Польщею. Я не кажу про Німеччину, Британію. Чи це просто злидні і треба носити довідки, щоб отримати субсидії? Чи цього робоче місця і зарплати достатньо для того, щоб підняти дитину, для того, щоб оплатити житло, особливо ті, хто були змушені поїхати з окупованих територій? Це проблема житла номер один, фактично, бо більша частина заробленого, в кого є робота, йде туди. Значить, отут держава зобов'язана допомогти, ясна річ. І люди хочуть бути впевненими економічно. Якщо вони не бачать перспективи, рік, два, три, чотири, які їхні дії? Вони втрачають віру в свою власну державу, вони шукають собі те щастя, хто молодший, здоровший, кудись поїхати. А що робити решті? Що робити таким, як моя мама, якій 81, яка вже відпрацювала своє життя, вже більше нічого не може. От тут держава повинна подбати про цих людей. Тобто економіка, економіка, ще раз економіка. Але якщо виділяється величезний, дивіться, податки, ми ж сплачуємо. Далі, ми сплачуємо вже 4 роки військовий збір. І ви, і я, і оператор, який знімає всі. Куди воно всі йде? Не знаю. Прорва? Да? Скільки волка не кормі, утро вечора мудрініє? Значить, отут президент через правоохоронну вертикаль мав би брати за жабри. Але якщо нинішній президент в своєму списку провів, наприклад, Насірова, наприклад, Розенблата, і тепер Насірова взяли за жабри, легенька дружина раз, 100 мільйонів внесла застави. От я зараз питаю, хто з тих нас дивиться? Може внести 100 мільйонів. Ніхто, правда? Ми вже обсудили цей момент. А як ми обсудили? А Насіров дотепер гуляє. А Розенблат дотепер гуляє. Це підриває довіру людей. Вони відчувають несправедливість. Бо якщо хтось, якийсь хлопчина, поб'є один одного на вулиці зараз, його затримують і можуть посадити. А що ви чекаєте? От, просто наступний вопрос, ви сказали о жизни пенсионеров, собственно говоря, о том, что нет 100 миллионов. Понятно, что нет этих денег. И 10 миллионов нет. Ясно, лично мало. И 100 тысяч нет, немногих. Вот. Но вот социальные стандарты. Следующее. Сейчас у нас пересчитали субсидии новые. Да? Вот что вы ожидаете? Вот что будет в следующем полугодии вот при такой... При таком пересчете? Що буде в наступном році, це визначить ще нинішній уряд. І тому я маю намір ближчим часом зустрітися з прем'єр-міністром Гройсманом і поставити йому кілька важливих питань. Перше, от зараз попереду вибори. Чи не піде уряд на оголтілий популізм для того, щоб задовольнити виборчі плани одного з кандидатів від влади без економічної основи, пообіцяти людям, що піднімуть все, а потім пішло розчарування. Я хочу, щоб уряд цього не робив. Друге. Питання. Попереду велика виплата боргів. Ви згадували МВФ.
МВФ давно вже не допомагає країні. Він дає гроші і тут же їх забирає на попередні борги. То вже кабала. А там треба вже провести червону лінію. Я хочу знати, які плани закладе уряд. Тому що вибори кінець березня, другий тур там квітень, інаугурація травень. Тобто весь цей період ще буде рулить нинішня економічна команда. Ось чому я хочу, щоб вони не зробили крупних помилок до того. Тому що відповідь на питання, якою може бути пенсія, чи може вона бути індексована більше чи менше, як розраховувати субсидії, можна буде давати тоді, коли отримаємо бюджет і побачимо, що сталося. Бо якби команда прийшла зараз і формувала бюджет наступного року, це одні розрахунки, ми ж розуміємо. Але справедливість має бути і в оплаті праці, і відповідно в пенсіях. От дивіться, якщо взяти, і профспілки вам це підтвердять, ми аналізували, коли я ще працював в центрі Азумкова, взяти 90-й рік, і як далі пішла зменшуватися частка оплати праці в валових витратах будь-якого підприємства. Тобто робоча сила, робочі мозги, наша з вами праця шанувалася набагато більше тоді, а потім пішли вниз, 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 вниз. Що це означає? Частково виплачують в темну, в кого є, а частково вона просто низька, принизливо низька. І тоді людина не може жити на це. От такого не повинно бути. От знаєте, 25 років, говорять, не повинно бути. Почекайте, ми хочемо далі ще продовжуватися, чи ми хочемо міняти ситуацію? Уявіть собі, держава не краде. Правда? З'являються величезні ресурси. Друге, уявіть собі, в судах не беруть хабарі. Підприємець може ці гроші пустити на підвищення зарплати. Я ж бачу те, що зараз відбувається, їжу всією країною. Фермер засіяв, прийшли незрозуміло хто, в якійсь воєнізованій формі забирають урожай. Каже, це не твоє. Як може бізнес в таких умовах працювати? Далі, тендер виграв підприємець, створює робоче місце тут, чи в Слав'янську, чи десь. А йому кажуть, ні, все, скасував рішенням суду, розвалилося. От так не повинна працювати державна машина. Я не був ніколи президентом, але я був міністром оборони, в сфері якого було понад 300 підприємств. І ті підприємства працювали під контролем, тому що фінансовий план я затверджував спільно з міністром фінансів. І якщо десь хтось не виконує його, то вилітав і мінялася людина, яка буде працювати. Інакше не можна. Тобто, якщо ми хочемо, щоб країна піднімалась, і не хочемо, щоб з неї мільйонами виїздили в Польщу, в Чехію, і залишались тільки одні пенсіонери, як моя мама, а хто тоді підніме країну? У нас немає іншого виходу, як вирішувати чесно економічне питання. От без фальші, без олігархату, без мотивації президента чи прем'єра набити собі кишені. Я з вами, звісно, абсолютно согласна в этом. Ну, значить, вот економічна составляющая – это одна із составляющих успехов страны. Это вообще базовая. Но у нас ще є війна. Вот ви участвуєте в непублічній групі, которая зарабатывает план для урегулирования ситуации на Донбасі. Що в этом плане? Ви знаєте, це питання, конфлікт? Насправді ми почали... Що робити з цим конфліктом взагалі? Ми почали з економіки, але мали б почати з цього питання. Вони вкрай пов'язані. Тому що люди, які живуть от при фронтовій зоні, це відчувають психологічно на своїй шкірі, але, повірте, і в багатьох дуже віддалених звідси, з Донбасу, регіонах, от коли приходить похоронка, а потім хоронять, то хоронять всім селом, і на Черкащині, і в Закарпатті, і на Волині, і це відчувають всі. Люди втомилися від того, що триває з 14-го року. Люди хочуть миру, хочуть спокою, впевненості. Я того хочу, як батька. І це дасть поштовх для економіки. Тому що інвестиції в нашу з вами країну могли піти величезним потоком. Поясню чому. В Європі зараз на фоні санкцій проти Росії накопичені такі трильйони, вони їх не знають, куди дівати. Вони їх кладуть в банк. Ну, немає куди інвестувати. А в банку 0,4% тільки. Тобто вони нічого не зроблять. В деяких банках 0. А в деяких банках мінус 0,4. Ти хочеш, щоб зберігали твої гроші, то ще заплати за це. Вони пішли б до нас. Але вони бачать, по-перше, неспокій, війна, розірвані економічні зв'язки. Вони бачать, прокурор кум вирішує це питання отак. Вони тільки заїжджають на митницю, вони вже бачать, пішли побори, вони бачать, в судах треба платити, вони бачать, що ти завів гроші, а вивезти потім не можеш, поки ти долю не віддав, вони на таких умовах не підуть. І тому, спілкуючись з зарубіжними партнерами,
Я бачу абсолютно чітко, як тільки буде вирішено питання миру, не перемир'я, яке порушується на другий день, а довготривалого миру. Серйозний поштовх для економічного розвитку. І не тільки просто інвестори, а програми Європейського Союзу, які готові вкладати в відновлення того, що було зруйновано, причому відновлення на новій технологічній базі. Тому що ми не можемо відтворювати оту металургію, хімію і, скажімо так, енергетичну галузь, яка базувалась на технологіях 50-60-х років минулого століття. Це має бути інший, індустріально інший Донбас. Але мир – це ключове. Ви правильно згадали, що зараз іде пошук мирних рішень, і я брав безпосередню участь у розробці мирного плану. Ми зараз не при владі, наша партія. Ми в опозиції, але це наша країна не менше, ніж Порошенка чи Гройсмана, чи Ахметова з Коломойським, а я скажу навіть більше. Тому що вони той в Австрії, той в Іспанії, той в Швейцарії, той в Канаді, а я народився тут і житиму тут, як і більшість людей. Тому, не чекаючи, поки ми отримаємо владу, ми підготували мирний план у закритому режимі, ви праві. Це є закрита група, яка включає представників України, Росії, Америки і Європи. В Європі, власне, дві країни – Франція, Німеччина. Я не маю права називати прізвища цих людей, але це люди високого рівня, які мають досвід в сфері міжнародної безпеки, дипломатії і вихід на лідерів держав. Наш мирний план розроблений в ході кількох зустрічей, він підготовлений, розрахований приблизно 3-5 років. Тому що якщо в когось є ілюзія, що це можна зробити за місяць, то це треба відкинути. Там дуже багато завдань, починаючи від розмінування, коли немає карт з обох боків в багатьох випадках, до проведення ревізії отих всіх юридичних правочинів, людей, яких витиснули, хто зараз живе в їхніх квартирах, хто скільки разів її продав, перепродав. От треба розібратися з усіма цими юридичними аспектами, це великий клапоть роботи. Далі, розформувати оті два армійські корпуси, розформувати оті всі національні банки, парламенти і так далі, і так далі. Ясна річ, на першому етапі контроль над кордоном, який зараз не контролюється Україною. Ясна річ, оте все нелегальну зброю, там понад мільйон стволів, її треба прибрати. Ясна річ, оті, хто, я не знаю, яке слово, злочинці проти людяності, проти людства, умовно, мотороли, от ті, хто в Росію заберуть, і хто вже буде відповідати з Росії, хто ні, ті підуть під суд. Решту людей треба провести через амністію, дати можливість нормально повернутися до нормального життя. Є питання екологічного характеру, там є затоплені шахти, в яких в тому числі були колись технологічні ядерні вибухи. Воно йде вже в воду, воно вже йде в повітря. Тобто є великий комплекс. Я до чого? Це приблизно 3-5 років. І тому цей план ми поклали на стіл, підготовлений зараз, не чекаючи влади, на стіл Порошенка, Путіна, Меркель, Макрона і Трампа. Ви можете запитати, чому не реалізовується? Я вам скажу, чому. Ключова причина на нашій стороні. Владі українській залишилося менше року, а план розрахований на 3-5 років. І оскільки це спільні міжнародні зусилля, то Україна, ми з вами так само повинні виконати певні кроки синхронно з іншими. І ця влада, яка вже втратила довіру людей, які залишилися менше року, і головне, яка порушує слово, яка не тримає слово, з нею вже не будуть проводити переговори. Це вже буде після завершення виборів, які будуть 31 березня. Наберімося терпіння, не можна швидше. Якби Україна сама могла вирішити це питання, ми робили б швидше. Але оскільки це вже спільні міжнародні зусилля, вони чекатимуть завершення виборів. В цьому плані вибори вкрай важливі. Я за себе не агітую, я просто кажу про те, що повинна бути в кріслі президента, як верховного командувача, як головного дипломата, людина, яка дбає не про свої фабрики, заводи, а яка зробить те, що обіцяє, принесе мир і відкриє шлях до економічного розвитку. От як бывший верховний головнокомандуючий, міністр оборони, да? Вы, наверное, можете оценить и действия нашей армии. Вот как вы можете вот их прокомментировать? То есть нужен мир, но идет война. Как долго она? Что, как вообще? Вот, что там происходит вообще? Пані Наталія. Топчатся. Я хочу уточнить. Верховним головнокомандуючим є президент. Міністр оборони – це насправді частіше цивільна людина,
Але Збройними силами керує начальник Генерального штабу. Він же головнокомандувач Збройних сил. Зараз це генерал армії Муженка. Так от, що роблять Збройні сили? Вони виконують ті завдання, які ставить їм президент. Він Верховний командувач. На цьому етапі Порошенко поставив їм завдання взяти на себе особисто, і це зараз функція генерала Наєва, очолити от ту операцію, яку до того очолювала Служба безпеки України. Ото був точно маразм. Не могла антитерористична операція тривати стільки, скільки триває світова війна. Ну, абсолютно дурниця. Всім було ясно, що ключову роль відіграє армія, а не СБУ. От зараз це відновлено. Які конкретно оперативні завдання ставить Порошенко як Верховний командувач, я не можу сказати. Я не є зараз у владі. Те, що я бачу, то набагато більше залежить від волі політиків, в даному випадку Путіна, ніж від того, що думають чи що роблять командири от, на лінії зіткнення або далі від неї. Тобто, там вирішується або не вирішується питання. От буде 16 липня зустріч Трамп-Путін. Там, очевидно, буде розглядатися питання, як вирішить от, зупинити мир. Я думаю, що не буде остаточно вирішено, хоча певний крок буде зроблено. Єдине, я скажу, от тут трошки ріже серце. Дуже сумно, що наше з вами питання можуть спробувати вирішити, не питаючи нашої думки. Це неправильно. Це неправильно, тому що це наша з вами країна, це наше з вами життя. І я знову, от забудемо прізвище, мене не цікавить там Порошенка чи хтось інший, але дуже важливо, щоб керівництво держави і сьогодні, і завтра, і через 100 років було таким, яке працює в інтересах своєї власної країни. Щоб воно не було на гачку спецслужб інших держав через свої економічні, фінансові оборудки, якісь інші, і щоб хтось диктував нам волю. Ну от, якщо ви станете президентом, от яке буде ваше перше рішення в відношенні Донбасу? Я зроблю все, щоб той мирний план, який підготовлений уже зараз, який переданий лідерам п'яти держав, як я сказав, був реалізований якомога швидше. І я переконаю зарубіжних партнерів, від яких це залежить, що те, про що ми домовимося, я завжди тримаю слово, і вони це можуть перевірити по життю. Другий посил, який я вам скажу, ми домовимося тільки про те, що відповідає умовам довготривалого, спокійного життя України і громадян України. Нам ніхто не нав'яже нічого такого, що буде нас всіх тримати отак от в режимі стресу, от як це відбувалося стільки років. Тому це має бути довготривалий, стійкий мир на стабільній основі. Ясна річ, що це не буде воєнна операція по звільненню. Ми це розуміємо. Це вже політичні, дипломатичні і інші шляхи. І от в політиці, в дипломатії вкрай важливо, щоб говорили люди, які тримають слово. Які після того, як підписали, це буде зроблено. От будь-хто, я зараз перед вами, перевірить мене по життю і скаже, ця людина тримала слово завжди. І це знають зарубіжні партнери. Мені буде легше. І ще те, що я не скажу партнерам, але вони це знають через свої спецслужби, у них немає жодного гачка на мене. Тому що вони не знайдуть по всьому світу жодного мого підприємства, ні в Липецьку, ні в Севастополі, ні в Іспанії, ніде. Жодної вілли. Не знайдуть жодного рахунку. Не знайдуть жодного офшора. Їм нема за що сіпляти. Вони знають, що перед ними сидить, можливо, важкий переговорник, який відстоює інтереси своєї країни. Але коли домовилися, він це зробить. От це важливо. Тоді люди відчують мир швидше. Тоді не буде обману. Хтось хоче заробляти на крові, тому йому вигідно, що продовжується війна. Я не хочу, щоб влада заробляла на крові. Щоб люди спали спокійно, от цього я хочу. І ще такий вопрос. От ви професіональний воєнний. Як ви вважаєте, вам те, що ви професіональний воєнний, поможе от в цій роботі? Роботі руководства країною? Или наоборот, яким-то десь більш радикальним? Ну дивіться, 25 років я полковник запасу. Мене вчили по життю. Роби, як я. Мене вчили по життю захищати життя і здоров'я солдата, людини. Мене вчили по життю віддавати тільки ті накази, які ти сам можеш виконати.
Ми навчили працювати відповідально, тримати слово, не спізнюватися, ставити завдання досяжні. Без істерики, нормально, спокійно. Тому цей армійський менеджмент, армійське розуміння слова «честь», «відповідальність», воно допомагає в будь-якій справі, тим більше в державній справі. Я впевнений, що це допоможе і вдячний своїм командирам, на жаль, не всі вони, частина вже пішли, але за те, що вони вклали в мене і в таких, як я, от ці відповідальні риси. Я хотів би їх зараз в ефірі згадати так само. Большое спасибо. Дякую вам. Я хочу нагадать нашим телезрителям, что у нас в студии был лидер партии «Громадянская позиция» Анатолий Степанович Яценко. Спасибо. Всего доброго. До свидания, оставайтесь с нами.